і звеличувалися, і знову гинули. Навіть каменя на камені не лишилося від нашого колись прекрасного маєтку у Диханці. Лишилися ті сільські баби, які колись стояли на нашому широкому подвір'ї, нагадують мені милі серця місця. Вітаю вас, друзі! Я дуже чекав, але, звісно, не сумував, бо в мене тут за моєю спиною є, скажімо, дуже невеличка.